препаскудну вдачу, а? Добрий день, мій боженька! Мій боженька, добрий день, нарешті я можу говорити. Даремно я гавкав, даремно виляв хвостом, ти все одно мене не чула, лиш тепер люблю тебе, люблю вас. А хто це? А невже ти не впізнав? Ти вивільнив душу свого собаки кіло. Вітаю, панночко, ви сьогодні надзвичайні. Вітаю, пані. А це хто? Ну невже ти не впізнав? Тобі простягає руку душа твоєї киці, тілети. Поцілуй її. І мене. Я поцілую панночку, я поцілую дівчинку, я всіх розцілую. Тепер вже хулінем. Я налякаю чоловік.